Щодо тієї бавовни, яка так сезонно розквітла у Криму, чи є якийсь зараз фідбек, чи чекали місцеві на таку активність там? І от стосовно тих, хто зараз залишає у паніці півострів, розвідники попереджали, що рано чи пізно військові дії вони перекинуться на півострів. Чи вони чекали того, що їм доведеться чути вибухи вже просто на власні вуха? Так, ну звичайно, мешканці Криму, наші, які там залишилися з 2014 року, які підтримували і мріяли про те, що Україна поверне ефективний контроль над територією півострову, звичайно, чекали протягом всіх 8 років, щоб це нарешті сталося. Проте, ну, з 2014 року Росія продовжує процес мілітаризації півострова, і відповідно та пропагандистська машина, яка працює в Криму, намагалася закріпити цю тезу про те, що наче Крим належить Росії і по-інакшому бути не може. І оця якраз серія вибухів, яка, ну, яку ми спостерігаємо, да, протягом цього серпня, нанесла величезний удар, знаєте, по оцій пропагандистській машині Росії в Криму. Додатково до цього можна додати, що, наприклад, та реакція, да, і ті висловлювання, які озвучують представники так званої окупаційної влади в Криму, вони дуже часто суперечать одні одній. От, і там спочатку, якщо казати, ну, то, що ви приклад наводили, що все нормально, все спокійно. Проте, наприклад, 9 серпня ввели жовтий рівень терористичної загрози. І, відповідно, під це були посилений тиск на наше населення, яке проживає на території Криму. Це ви що маєте на увазі? З перевірками приходили, зникали люди? Це дуже багато, да. Це те, що ви перелічили, дійсно. Ну, почнемо з того, що відповідно з'явилася окрема стаття, да, за дискредитацію російської армії. Відповідно, мешканці Криму так само підпадають під дію цієї статті, і вже є достатньо велика кількість випадків, коли кримчанам інкримінують безпосередньо порушення за цією статтею. З'явилися блокпости. Відповідно, блокпости ті з'явилися, наприклад, перед виїздом на Керченський міст. Ті блокпости, які були до початку серпня, якщо я маю на увазі той, наприклад, який перед в'їздом в місто Севастополь, там посилилися ці досмотри, оглядають, перевіряють документи, оглядають вантаж, який провозиться. Інколи навіть проводять співбесіди з людьми, які їдуть в цих машинах. Додатково до цього можна сказати, що досить прискіпливо, ну, ці військові, да, і всі інші служби спостерігають за нашим населенням, яке проживає в Криму, бо наразі, знаєте, почався це відродження партизанського руху на території тимчасово окупованого півострова. Ми бачимо, як з'являються ці повідомлення, маленькі плакати про те, що Крим – це український, і росіянам вже треба збиратися додому. От, до речі, чи зараз дуже багато було повідомлень про те, що нібито і вивозять родини військові там, і родини колаборантів також тікають з півострова, і загалом всі ті рашисти, які понаїхали за цей час до Криму, що вони емігрують посилено з півострова. Чи є підтвердження цієї інформації? Ну так, да, звичайно. Потік людей, що виїжджають з півострова, він збільшився. Максимум, таку, ну, пік, якщо можна так сказати, утворився після першого вибуху біля СМТ Новофедорівки. От. І після цього він так проходить хвилеподібно. Тобто, відповідно, ми то фіксуємо то збільшення, то зменшення цих заторів на трасах. І, відповідно, наразі там найбільші затори, наприклад, між Севастополем та Ялтою. Там декілька днів тому були дуже сильні затори безпосередньо на в'їзді на Керченський міст. Так, росіяни, в основному це росіяни, намагаються виїхати з території Криму.
А вони в бік Кримського мосту їдуть, чи є ті, хто бажає в бік окупованих територій поїхати, наприклад, Херсон, Бердянськ, Маріуполь? Ні, вони їдуть в бік Росії, в бік новоокупованих територій зазвичай їде тільки військова техніка, на жаль. Так, є ще багато. Так, Крим був 8 років фактично просто такою базою, яку насичував військовими технікою, так, наш ворог. А зараз, огляду на те, що ми побачили і після тих всіх вибухів, і після 24 лютого, що можна сказати, там демілітаризація фактично можлива цього цієї території, і от ви як вважаєте, дуже багато казали теж ці 8 років про те, що, мовляв, збройний спосіб нам Крим не звільнити. Але зараз можна говорити про те, що все ж таки можна і спробувати і у такий спосіб? Ну, мені складно відповісти на це питання, бо наша організація профілюється на допомозі людям і роботі з нашими громадянами, які або виїхали, або залишилися наразі на території окупованого півострова. Але ну, з того ж, як ми це бачимо, як ми це розуміємо, то, звичайно, дуже складно казати про демілітаризацію Кримського півострова, поки цілий міст. І відповідно, скільки б не було зруйновано, да, і знищено там військової техніки, все одно цей міст дозволяє поповнювати ці запаси відповідно на півострові. Якщо казати про те, що наразі відбувається, ну, в цьому військовому аспекті, то з того, що ми фіксуємо, це відповідно росіяни повернулися до своєї попередньої тактики використання цивільного населення в якості живого щита. От, і як це було на початку окупації, як це було ну, і на інших територіях окупованих України. Відповідно, наразі і військові кораблі дуже часто підходять до пляжів для того, щоб не стати мішенню ну, наших українських військових. Так і відбувається переміщення цього військового обладнання до місць, там, де велика кількість цивільного населення проживає і де поблизу знаходяться різні цивільні об'єкти. Тобто відбувається переміщення техніки з окремих військових частин, які знаходяться там, ну, окремо, скажімо, да, де немає поруч ніяких об'єктів, до тих, де поруч проживає там якнайбільше людей. А так, а до речі, чи є повідомлення про те, що там, наприклад, вони може якось посилили безпеку Кримського мосту, коли от масово люди почали виїздити і ці вибухи ставатися, і більше перевірок чи щось на кшталт цього? Відповідно, щодо перевірок, так, дійсно, перевіряють постійно всі транспортні засоби, які переїжджають, які намагаються виїхати через міст, і так само на в'їзді в місто Севастополь людей перевіряють, особливу увагу приділяють автомобілям з українською реєстрацією. Це якраз мешканці новоокупованих територій, назвемо їх так, це Херсонщина, частина Запорізької області, коли люди намагаються виїхати, не можуть виїхати через лінію фронту. Відповідно, ми знаємо, що зараз це не дуже реально і майже неможливо. Відповідно, люди намагаються виїхати іншим маршрутом через Крим, територію Російської Федерації, до третіх країн. От. І тому таких людей, які тікають наразі від війни і намагаються виїхати, відповідно, вони знаходяться під дуже великим ризиком. От якщо, я не знаю, чи є така можливість порівняти з попередніми роками, от той масовий виїзд, ну, по-перше, кінець серпня, це теж такий період, коли люди масово з відпусток повертаються. Попередні роки були такі скупчення і по Криму, і біля мосту, чи це от саме ознака цього сезону? Вони були, але вони не були такі масштабні. Безпосередньо, якщо казати про серпень цього року, коли ми бачили величезну кількість людей, які намагалися по
покинути територію тимчасово окупованого півострову, навіть не на власних авто, а, скажімо, на якихось автобусах, припустимо, то люди просто не могли взяти ці квитки для того, щоб, ну, я маю на увазі громадяни Російської Федерації, не могли взяти ці квитки для того, щоб поїхати до себе, до Росії. А залізничне сполучення зараз є пасажирське? Складне питання. Наразі не готовий на це відповісти. Тобто не все так просто там, так? Зараз не так просто і виїхати з Криму, я так розумію, зараз. Ну, звичайно. І насправді достатньо складно виїхати, бо люди, знаєте, досить довірливо відносилися до того, що окупанти казали по телевізору. От. А насправді ці вибухи і ця бавовна розставила все по своїх місцях. Так, ну, свої очі тут вже просто, кому вірити, нема питань, своїм очам чи тому, що тобі розповідають Семеняна Скабєєва по телевізору. Водночас, те, що зараз Кримська платформа запрацювала знову як формат, генеральний секретар НАТО, зокрема Єнс Столтенберг, візьме участь у саміті, і декілька країн також говорили про те, що доєднаються. Про це, принаймні, офіційні повідомлення були, прес-служба Альянсу в тому числі. Отже, другий саміт Кримської платформи відбудеться 23 серпня в онлайн-форматі. Виступ Столтенберга там очікується о 14:50 за київським часом. Промову, яку генсек проголосить дистанційно, транслюватимуть на офіційному сайті НАТО. Додам, торік Альянс представляв заступник генсека, який прибув до Києва особисто. Тоді у нас був такий безпрецедентний фактично захід, коли величезна просто делегація лідерів країн приїхала, аби говорити про те, яким будуть шляхи деокупації Криму від цьогорічної Кримської платформи. Які очікування? Ну, я можу казати про те, що ми очікуємо відповідно. Ну і відповідно від другого цього саміту Кримської платформи ми очікуємо, що будуть розроблені якісь вже конкретні рішення щодо деокупації Криму з боку держав, в тому числі які будуть приймати в ньому участь. Бо насправді, знаєте, нам вже треба, ну, і нам, і нашим іноземним партнерам треба перейти від політики розмов до політики і до дій. От ми переконані в тому, що деокупація Криму має розглядатися відповідно як складова завершення війни проти України. І тому Кримська платформа стала такою, знаєте, однією з тих частин пазлів, яка складається один до одного. І в складеному вигляді буде означати перемогу України.